Полк Азов, Янголи Маріуполя, фотовиставку «Реквієм за загиблими героями» презентували у Хмельницькому. Її організували рідні азовців. Понад 200 світлин і щемливих історій про подвиги синів і доньок України, які віддали своє життя за свободу і незалежність країни. Детальніше про експозицію далі. Подивіться на ці очі, на ці молоді красиві обличчя. Це еліта нашого війська. Це дуже навчені, професійні, вмотивовані молоді хлопці і дівчата. Наймолодшому з них 18 років тільки виповнилось в січні перед війною. Пані Віра – матір загиблого бійця полку Азов. Владислав воював із 2015 року і загинув, захищаючи рідний Маріуполь у березні 22-го. Брав участь у багатьох локаціях. Це і Світлодарська дуга, майже 8 місяців вони її тримали, і Широкіно, звільнення в 15-му році, і Золоте, Гнутове. Ця мужня жінка і ініціювала створення громадської організації для рідних бійців полку Азов. Вона ж запропонувала організувати пересувну виставку зі світлинами героїв. Вірі допомагають матері бійців з різних міст країни. Пані Світлана приїхала з Києва. Її сину Андрію назавжди залишиться 23. Рідні герої хочуть, щоб у столиці створили військове кладовище. Просимо півтора року, просимо всеукраїнське, не тільки для Азова, не тільки ті, хто Маріуполь. Загинув. Це потрібно всій Україні, тому що хлопці продовжують гибнути. Маріупільчанка пані Олена понад рік живе і працює у Хмельницькому. Вона уважно вдивляється у кожне фото і боїться побачити знайомі обличчя. Щоб згадати кожного з них, подякувати їм за життя, за те, що ми вижили, завдяки їм. Я дуже боюся бачити на цих портретах тих, кого я знала особисто. Я дуже не хочу цього. Бо все одно є надія, що вони живі, хоча в полоні не живі. Однорічна Злата ніколи не бачила тата, але впізнає його на світлинах. Батько трьох дітей Михайло Василенко загинув, захищаючи Маріуполь. Ми там були від початку до кінця бойових дій, 2 місяці. Потім виїжджали на гуманітарному коридорі. Злата була в животі ще. А Тетяна з Хмельницького чекає на 2 синів. Обидва у складі полку Азов боронили Маріуполь. Молодший був важко поранений і нині у полоні росіян, а старший Богдан загинув. І я понині чекаю його додому, щоб повернулося тіло і щоб ми змогли по християнському звичаї поховати і мати могилу. А також я чекаю свого молодшого сина, який 18 травня 2022 року вийшов в полон, почесний полон, і досі знаходиться на ворожій території. Виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя» і надалі їздитиме Україною, а рідні загиблих виходитимуть на акції, нагадуючи про те, що рашисти ще не всіх повернули з полону. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.